Полегшити життя незрячим за допомогою сучасних технологій прагне київський школяр Павло Роналдо. Він працює над розробкою вже 3 роки та постійно її вдосконалює. Що вміє робот та як саме він допомагатиме, розкаже Магда Кривов'яз. Однажды шел домой и заметил, как незрячий идет с тростью. Я ему захотел помочь. Дорогою додому тоді ще 14-річний Павло придумав, як це зробити. Однак перед початком роботи над винаходом він, як справжній науковець, вивчив сумну статистику. Кожні 5 хвилин в світі сліпне один зростий чоловік, і кожен час сліпне в світі один ребенок. В нашому світі 40 мільйонів людей незрячі, через 10 років їх буде аж 75 мільйонів людей. Відтоді вже 3 роки хлопець працює над роботом, який замінить собаку-поводиря. Самая большая проблема собака-поводыря – то, что он ходит по одному и тому же маршруту. Что, например, дом, магазин, магазин, дом. Благодаря голосового управления человек, ну, владелец этого робота, может сказать, я хочу пойти туда и туда, и, конечно же, он его поведет. В цьому маленькому роботі є GPS і спеціальні індикатори, які не дозволять пристрою впасти, наприклад, у відкритий люк. Він навіть телефон може заряджати. А ще Павло зробив все, аби такий поводир точно впорався з міським ландшафтом. У нього є великий високий кліренс, якщо що, допоможе переодолеть любую преграду. Гусеницы, які допомагають при передвиженні по ступенькам і бордюрі. І бокові підйомники, які допомагають при движенні по ступенькам. Рік тому хлопець з його винаходом виграв бронзу на міжнародному конкурсі комп'ютерних проєктів. Це поки що прототип. І коли юнак зробить остаточну версію, казати не береться, однак впевнений. Його винахід значно полегшить життя незрячих людей. Магда Кривов'яз, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер».